Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Щойно відсвяткували свято весни, як до нашої студії завітало три чарівні рукодільниці. Валентина Кривцова, керівник творчого об'єднання «Прибужжя», а також заслужений працівник культури України. Олена Козявко, керівник народної студії «Кольори веселки» Баштанського районного будинку культури. Та Катерина Ільків, учасниця народної студії «Кольори веселки». Вітаю вас! Доброго дня! Пані Валентино, 3 числа було відкриття виставки. Що це була за виставка і чому сьогодні у нас такі гості чарівні? Да, действительно, в первые дни весны мы провели, я бы даже сказала, не просто выставку, а областную выставочную акцию в поддержку 10 народных студий, которые находятся и работают в Николаевской области. Выставка называлась «Майстры барвистої палітри», потому что действительно объединила она участников, которые любят творчество, которые вдохновляются, которые что-то изобретают постоянно, мыслят творчески. И всю вот эту красоту они выплескивают в такую вот творческую палитру, которую мы увидели в выставочной экспозиции в областном художественном музее имени Верещагина. Вот в такой акции «Майстры барвистої палітри». Я знаю, что в этой выставке брали участь те, кто відносяться до народних студій. Да, это студии изобразительного искусства, студии декоративно-прикладного искусства, которые, ну, скажем так, воспитанники этих студий. От мала, вот как у нас Катюша сидит, и до велика, которые потом уже становятся мастерами, аматорами и даже руководителями этих студий. Вот. И эти студии действительно раз в 3 года областной центр народного творчества наш подтверждает звание, почетное звание народный за достижение, за развитие. А вот этот проект, который мы предложили, он действительно помогает отслеживать, насколько творчески развиваются студии, чем интересуется молодежь и какие виды, какие направления в декоративно-прикладном искусстве, в изобразительном искусстве особо нравится подрастающему поколению, зрелому поколению, что развивается сегодня, а что нам еще нужно работать и возрождать. На территории Миколаевской области багато таких студий? Всего 10. 9 народных районных студий и 10-е это областное творческое объединение «Прибужья». И вы все брали участь в этом заходе, так? Все представляли каждое свое направление, и также были проведены мастер-классы, чтобы не только показать экспозицию, таланты своих студий, кем гордятся студии, а также привести вот таких вот маленьких очаровательных мастеров, и чтобы воочию зрители увидели, как же рождаются вот такие работы, которые вы сегодня видите у себя в студии. Давайте тоді мы переглянемо декілька буквально фотографій для того, щоб поринути в ту атмосферу, як діти готувалися до цього та що вони взагалі робили. Thank you.
Порівнюючи роботи і масштаби, я так розумію, це ж не перша виставка, яка була такого плану. Проект основан в 2014 году впервые, когда мы сделали вот такой вот смотр. 3 года прошло, и, конечно Це вже же, другий. да, это второй раз 3 года проходит эта выставочная акция. И, конечно же, мы уже видим, что результаты намного стали выше, потому что, во-первых, подросли наши юные таланты, во-вторых, студии пополнились новыми мастерами-аматорами, и, конечно же, это большая возможность руководителей встречаться, общаться, обмениваться опытом и своими творческими планами. А это всегда подстегивает к творческому развитию. А работы для выставки вы подбирали, чи кто? Чи кожен сам свою пропонував? Каждый сам руководитель выбирал работы на протяжении 3 лет, как бы, уже знали, какая тематика выставки, что бы хотелось показать, как бы ярче, поярче о себе заявить. И, конечно же, все 3 года студийцы работали над этой экспозицией, которую презентовали в музее. Які студії або які райони найбільше виділились, найяскравіші були? Да, действительно. Каждая студия была награждена грамотами областного управления культуры, национальности и религии, а 3 студии были награждены от областного центра народного творчества и культурно-просветительной работы поощрительными такими именными грамотами, кубками и каталогами, в которых отображены самые яркие мастера нашей области. И все, конечно же, это получили самые яркие 3 студии. Это первая студия Степові Квіти Николаевского района, руководитель Сергей Васюков. Это Баштанский район, студия Веселі акварелі, руководитель Людмила Белосвет. И Лисогорская студия Первомайского района, Рушничок, руководитель Мария Балихівська. За сегодняшнюю студию сейчас расскажете, за сегодняшних гостей? Конечно, эта студия ровно 3 года назад также стала одной из лучших 3 студий. Елена Михайловна была также награждена кубком. Вот. Ну, а самый маленький наш участник, это совсем новенький наш участник. Она только начинает работать в студии, но вот хочу показать. Посмотрите, вот эту работу, такое прекрасное дерево життя, это буквально мастер-класс на открытии выставки. Вот этими ручками была создана вот такая работа. И мне кажется, что руководитель, который может распознать вот эти таланты баштанщины, сделала правильный выбор, что и мастер-класс поручила так почетную миссию представлять свою студию. Ну, я думаю, если через 3 года мы уже встретимся, это будет что-то невероятное, потому что те планы, о которых нам, думаю, Катюша расскажет, грандиозные планы. Катеринко, а какие ты работы свои представляла на выставке? Не страшно было взагалі? Нет. Ты сама мастер-класс проводила, чи ты допомагала? Сама. Сама проводила? А ще запитували, як були на майстер-класі, чи ні? Так, запитували, інтерв'ю брали. Брали інтерв'ю? А можна я тебе також візьму інтерв'ю? А ти от раніше брала участь в таких заходах, раніше десь на виставках сама їздили, або ж взагалі представляла свої роботи десь? Ні, ніколи. Ніколи не представляла? А от ти раніше ж, мабуть, уявляла, що це таке, як тобі сказали? Уявляла, що там 10 картин, а так їх дуже багато. Дуже багато було, так? А для себе ти щось взяла, щось тобі найбільше сподобалося з тих робіт, які ти бачила? Мені сподобалося, як робили квілінг. А що це таке? Важко пояснити, так? Підсказуйте, допомагайте. Ну что, квілінг – это очень сложный вид творчества, но, вы знаете, мы уже видели начало работы Катюшин, она уже пробует использовать квілінг в своих работах, в декоративных аппликациях, вот, в объемных бумагопластике. И квілінг – это тоже работа с бумагой, с нарезанными такими цветными полосочками, да?
Початок уже є? Есть, есть. Ну, я думаю, вот даже можно показать, который работал, которую, да? Это что, первая твоя работа или как? Це коли ми познайомилися з Леною Михайловною, зробили це. Та ти що? Я думаю, якщо додати сюди квілінг, буде ізумітельна робота, да? Та в неї так гарна робота. Я знаю, що в неї ще тут сьогодні є роботи, які найулюбленіші. Да. Це ось гарна робота. Така картина, на яку, мабуть, дуже багато часу треба потратити. Замечательна ветенанка, да? Катюш, як називається? Ветенанка. Не придумала ще назву. А що таке ветенанка? Я знаю, що ти навіть легенду знаєш про ветенанки. Так. Яку легенду розкажеш нам? Легенда. Як з'явилися в народі ветенанки? Дуже давно дівчина сіла біля свого будиночка і мріяла про свого коханого, який дуже далеко поїхав. І ось прилетів голуб. Дівчина не спорохалася, то що це був її їхній голуб. Він прилетів із вісточкою від коханого. В цій вісточці було розказано, що коханий незабаром повернеться у село. Тоді дівчина довго думала, яку ж відповідь дати. Війшла в дім, взяла ножиці та папір і почала витинати. Витинала візерунок. Коли розгорнула папер, побачила візеруночок. Дівчина довго думала, як це в неї получилося так. Тоді вона прив'язала цю відповідь до голуба. Голуб поніс її далеку чужину, до коханого. А потім, коли коханий повертався у село, він мав чіплити нанку з собою. І де він проходив, там всі почали витинати таку ж красу. Така талановита. І крім ветенанок, ще потрібно віддати до гуртка якогось театрального. Буде майбутня така актриса ще з такими враженнями, з такими очима. Вона відвідує театральний гурток, вона відвідує. Одразу відчувається і буде талант. Це прямо вже видно, що вона є. А тут для вас участь взагалі в цій виставці, що для вас вона є? Мені дуже приємно, що з'явилась така форма роботи, тому що можна побачити досягнення кожної студії. Мені найприємніше було, що кожна студія має своє обличчя, вони всі відрізняються. І діти, які приходять на виставку, можуть для себе взяти щось нове і цікаве на майстер-класах або розглядаючи роботи. І ще хотіла б сказати, що для нас це дуже важливо, тому що ми можемо показати свої роботи. У нас дуже талановиті діти, дуже гарно, багато робіт гарних. І нам всім було дуже приємно, це для нас свято. Таке свято, коли ми можемо показати, чим ми багаті, чим ми талановиті. Так що мені дуже-дуже подобається, що у нас є така виставка. А в вашій студії дуже багато дітей? От з якого віку, по який? У нас дуже багато дітей в студії. Найменшенька – це в нас дівчинка, їй 3,5 роки. І вона нам розповідає, вона дуже любить малювати, дуже велика фантазерка, і всім розповідає, що вона вже доросла, і коли вона виросте, вона буде тютя Алісою. От. Ми любимо таких маленьких дітей, тому що вони розкриті, дуже відверті, і їхні роботи яскраві, сонячні, такі весняні, як от зараз оце в нас весна. Ходять дітки і більш старшого віку. Ми дуже полюбляємо малювати ілюстрації. Стараємося якось урізноманітнити свою роботу. Тому використовуємо і роботу з папером, і солоне тісто. І більш старші діти в нас малюють з натури. Готуючись вступити до вищих навчальних закладів. І саме цікава, найстарша наша група – це такі талановиті
і дуже наполегливі учасники, які вже дорослі, які займаються і мають якісь професії, працюють на підприємствах, але вони відчувають, що вони художники і вони можуть творити. І тому у нас є для дорослих теж старша студія в нас і клуб «Джерело», в якому приймають участь художники Баштанщини самодіяльні, і також для навчання дорослих у нас є час, який ми приділяємо, і вони дуже активні, Валентина Володимирівна скаже, відвідують всі виставки, приймають участь з задоволенням, завжди підтримують. Це така моя опора. Як ви вибирали картини, вибирали взагалі роботи, які представили на виставці? Допомагали діти, допомагали. Голосування було якесь чи що? Ні, обговорення. Да, ми критично відносимося до своїх робіт, дивилися слабкі і більш сильні сторони, і допомагали дорослі, які приймають участь в роботі студії. Так що ми підходили дуже сумлінно до цього питання. Розкажіть нам, яка атмосфера панувала на святі? На відкритті? На відкритті така, мабуть, родинна, тому що ми вже познайомилися, ми вже знаємо. Раніше ми працювали кожен окремо, а коли ми вже зустрічаємося другий раз, і дуже приємно зустріти студії, побачити роботи, зустрітися з якимись знайомими викладачами або дітьми, які приїхали на майстер-клас, то я думаю, така привітна родинна атмосфера була. Я даже хочу добавить, мы это говорили уже на открытии выставки, что каждая студия – это не просто вот какая-то, ну, это организация, которая работает согласно своему там уставу. Каждая студия – это вот такая маленькая индивидуальная творческая семья. Это семья со своими маленькими победами, великими планами, где поддерживают малышей и восхищаются талантливыми уже зрелыми мастерами. И вот когда приходят такие малыши, они много лет работают в этой студии, потом они вырастают. Это не говорит о том, что ребенок вырос и покинул обучение в этой студии. Нет. Зачастую, и примером того служит, я думаю, так. Елена Михайловна меня поддержит, зачастую так. Уже студийцы, которые вырастают, приходят туда и приводят своих деток. И бабушки даже приводят своих внуков. И все вместе за одним столом занимаются творчеством. И поэтому на выставке «Майстри барвистої палітри» мы могли увидеть и работы детские, и работы родителей. И иногда детские работы даже превзошли по уровню даже своих родителей. Я уявляю, як от відбувається якась робота спільна або схожа, і коли батьки розуміють, що о, в мене не так вийшло, як моєї дитини. Це дійсно так. Коли ми працювали над писанками, у нас працювали і батьки, і діти, бо складна робота, і отримали задоволення всі. З таким задоволенням, мабуть, не проходило ні один наше заняття, тому що батьки приймали участь, ми разом розписували і отримали дуже гарні такі писанки, які потім дарували своїм рідним. Але ж все-таки давайте повернемося до виставки, до відкриття виставки і помилуємося ще одними світлинами для того, щоб поринути в ту атмосферу, ту приємну атмосферу, помилуватися самими картинами.
Пані Олено, от ми вже в Катрусі питали, які в неї особисте враження. А от до вас діти підходили, розказували, що вони відчували, коли, може, їхали додому, може, що розповідали? Да, розповідали, ділилися. Дуже яскраві враження. Найбільше сподобалось, що були майстер-класи, і можна було якби більш детально вивчити якісь напрямки мистецтві. Дуже сподобалося велика кількість робіт, які з іншими техніками. Ми працюємо, багато чого використовуємо в своїй роботі, але були такі цікаві знахідки, вироби з соломи, там таке складні такі дуже роботи, що ми таким чи не займаємося. Так що дуже сподобалося. І коли, будете пробувати? Да, коли я запитала, чи хочуть вони ще приймати участь, вони сказали, що так і обов'язково. Обов'язково. А де може ще взяти участь такі талановиті діти? Ну, дело в том, что когда мы открывали выставку, почему вообще вот идея с мастер-классами, да, почему вот идея с деревом життя, все это не просто для того, чтобы, ну, вот привести детей, да, показать, вот, что они что-то могут делать, и на этом спокойно поехать домой. Нет, конечно же, потому что совсем скоро, 3 июня, в Дворце культуры «Молодежный», областной центр народного творчества будет проводить большой яркий фестиваль, новый фестиваль детского творчества «Арт Микс». И именно на выставке «Маэстры барвистой палитры» все детки, которые принимали участие в презентации мастер-класса, которые уже пробовали делать тематику «Дерево життя», а именно эта тематика будет использована в номинации «Декоративно прикладное искусство», это образ «Дерево життя», и детки уже попробовали свои силы. На выставке были пригласительные вручены. Катюш, правда? Была пригласительная, да? И вот Катюша уже точно знает, вот «Дерево життя» она уже попробовала. Вот она точно уже знает, что на арт-миксе мы увидим маленькую вот такую уже звезду, которая будет представлять ветенанку, а может быть и сквиллингом, а может быть еще что-нибудь усложнит, правильно? Ну что, на арт-микс едешь? Точно едешь, да? Кого возьмешь с собой? Всех. Всех, да? Ну, а как ты думаешь, победишь? Победишь. Ну, а ми будемо все тримати кулачки, да. Ми вже тебе знаємо, будемо за тебе болівати. А взагалі діти от на арт-міксі можуть прийняти участь в декількох номінаціях, чи от декоративно-прикладне і все? Это фестиваль детского творчества. И, конечно же, там несколько номинаций. Это и вокальные, дети, которые вокалом владеют, это театральное искусство и декоративно-прикладное. Что касается декоративно-прикладное, это может быть и изобразительное искусство, и декоративно-прикладное во всех его проявлениях. То есть, насколько интересна будет тематика разыграна «Дерево життя», то ли это будет именно традиционные использоваться какие-то техники, а может быть, это будет вот креативный полет фантазии, мы это все увидим уже непосредственно на этом фестивале. Скільки буде ще тривати от виставка, яка тільки відкрилась? І чому ви порадили миколаївцям та гостям нашого міста от завітати на цю виставку? Выставка «Маэстры барвистой палитры» в областном художественном музее имени Верещагина продлится до 23 марта. И, конечно же, бы хотела, чтобы все жители Николаевщины пришли семьями и посетили эту выставку, потому что от мала и до велика эта выставка будет всем интересна, и взрослым, и деткам, потому что я считаю, что это действительно вот такая большая семейная выставка, которая объединит творческие семьи, которая объединит какие-то идеи. И я думаю, что, может быть, многие родители откроют очень много граней таланта у своих детей и будут помогать деткам развиваться. И в дальнейшем, может быть, работы именно ваших детей будут размещены в экспозиции такого музея, как Верещагино. Да, дуже гарно сказали. Я зичу вам тільки творчих успіхів, щоб всі
Бо найбільша маса, особливо батьки, приводили дітей особливо на цю виставку. Адже це корисно, і діти подивились би, і самі попробували щось, хоч надихнутися і спробувати вдома щось зробити. Конечно. Своїми руками. Я нагадую нашим глядачам, що у нас в гостях була студія «Кольори веселки», народна студія Баштанського району. Баштанського районного будинку культури та заслужений працівник культури України, керівник творчого об'єднання «Прибужжя» Валентина Кривцова. Дякую, що ви завітали. А ми з вами, мої любі глядачі, зустрінемось рівно за тиждень.